Звичайний шкільний урок фізвиховання далеко не у всіх сучасних дітей викликає захоплення. Та коли на таких заняттях з'являються справжні майстри, прогулювати ніхто не хоче. В рамках популяризації клубу, здорового образу життя і футболу, в частності. Ну, це перший, так сказати, пілотний урок у нас. Ми в дальнейшому будемо, в следующем учебному году будемо проводити, где-то два рази в місяць будуть проводитися подобні уроки, і два рази в місяць будуть проводитися встречі просто з футболістами, де ребята можуть пообщатися. Ну, ученики, просто поговорить, так называемая автограф-сессия. Мы планируем как можно больше привлечь детей к футболу и дать им возможность получать, да, спортивное образование. И самое главное, это, потому что спорт – это здоровье, мы хотим им. Сальто я не буду крутить, если вы думаете. То есть это футбольное упражнение для детей, которые развивают их координацию. Данило давно займається футболом. Фізкультуру намагається не пропускати. А футбольні уроки з таким викладачем – додаткова радість. Довольно увлекательне заняття. Мені подобається знаходитися на всяких таких мероприятиях. Мені приємно, що сюди приїхав такий футболіст, як Руслан Ротань. Довольно прикольно проходити такі дистанції зі своїми друзями школьними. І коли тебе тренують обучені цьому люди – тренера футбольного клубу «Дніпро». До, власне, тренування з Русланом Петровичем черга не дійшла. Бо черга була за автографами. Кумир школярів – відповідальна місія, бо треба ж бути взірцем. Тому і це частина виховання. А тренування замість зірки фізрука залюбки провели тренери Дніпра. Кирило Бережний, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.